Легенда Берегиня. Ішли-ішли люди до сварога та берегині зранку й до вечора. Подивитись на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься, і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей сварог, все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: «Хочемо й ми піч мати та хліб пекти». І казав їм сварог: «Спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв. Годі скніти в темряві та холоді, час жити в світлій хаті». Тоді просили його люди: «Навчи ставити ті кутини». І сказав їм сварог: «Ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж це буде?» Нетерпляче доскіпувалися люди. «Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати». «А що воно таке?» «Все таке, що на ньому ткатимете полотно, так, як навчить вас берегиня». Тоді промовляла до людей берегиня: «Ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах. Треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям Білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати». Люди слухали і раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав на землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог. Він шаленів, метався в своєму похмурому підземному царстві. Несамовито гупав усім тулумом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос: «Он сварог вже навчає людей кутини білі ставити та печі мурувати. А берегиня хоче вдягати людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і сварога, і берегиню, і творіння їхнє». І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти. І з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю і розтоптати хатину сварога й берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцирною лавою сунули на білу хату сварога і берегині. І вихопились назустріч потворам хоробрі сварожичі. Але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів, і сини сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо і бог сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся. І коли загрозливо наблизились ящери і мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла берегиня. Уся в яскраво-білому вбранні із червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді берегиня сміливо рушила із піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворилися у скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і берегиня була богинею краси і захисницею її. І пішла по землі слава про берегиню, як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І навчившись робити полотно,
стали роси, і гукри, і кияни вишивати не тільки стріли перуна та соколів, а й берегиню із піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби берегиня захищала їх від усього злого завжди і повсюдно. Озвучила Крива Дар'я для довідка Біз.UA.